Учениці Людмили Духовної – непрофесійні художниці від 15 до 65 років. Копії картин Моне, Дега, Сіслея та інших імпресіоністів, зведені у загальній рамі, створюють ефект мультизображення. Знавці зазначають, що такий прийом свого часу використав Енді Ворхол. Енді Ворхол. Да, можно говорить об этом. Это мультиизображение. Но там, насколько я понимаю, там, во-первых, это были совершенно одинаковые формы, да, и только был разный цвет, да. И речь шла, в общем-то, о копировании, действительно о копировании, да. Здесь же этого нет. Здесь именно преобразование. Здесь преобразование работы, пропускание его через себя. Наймолодшій учасниці проєкту 15 років. Копіювати картину Берти Морізо Марійку надихнули життєві обставини. Коли мені учитель мій сказав, що у нас буде ця виставка, і сказала, предложила мені писати цю роботу, я дуже обрадувалась, тому що на той момент часу у мене народився брат, і якраз це був як подарунок моїй мамі, що от я написала цю роботу, і одразу ж народився у мене брат, і я подарила це мамі. Тому у мене було куча море вдохновення просто, тому що це був стимул. Дівчина із незвичним ім'ям Олександра вважає, що малювання до того ж знімає стрес. Свої картини на загальному полотні не виділяє, сприймає усі роботи загалом. Я чувствую, як кристал з многогранными какими-то, ну, гранями, с разными энергиями и цветом. Человек сам не может быть счастлив. Он может быть только счастлив, когда вокруг много людей счастливых. Тем ярче и качественнее его счастье, можно сказать. Анна-Ліза Мельниченко, Дмитро Большак, новини 9 каналу.